Всім привіт! Вітаю, друзі! Ви на каналі Фабро. Сьогодні відео буде знову про роздільні решітки. Чому знову? Тому що про роздільні решітки я вже показував, але сьогодні будуть на огляді роздільні решітки від компанії Пчолкін Дом. Я якось за них забув, що в нас ще, помимо червоних решіток, яких я показував, є ще й жовті решітки. І хлопці нагадали про себе, хоча на своєму каналі я показував ще взимку, по-моєму, там ми купляли ці кліточки для пересилки маток. В принципі, відео ви можете подивитися в правому верхньому куті, в підказках. І там я показував також ці решітки, але я якось за них забув. А це хлопці прислали мені решіток. Скажу відверто, по суті, для огляду, щоб вам показати, і для мене, щоб я потестував себе на пасіці. Бо в цьому сезоні я планую трошки, ну не в цьому, а в слідуючому, а в цьому сезоні я буду тестувати систему свою, мені потрібні різні решітки, бо буду збільшувати пасіку і так далі. Тому шукаю для себе вигідні варіанти. Хлопці прислали ось такий пакуночок, це роздільні решітки. Ось такі жовті, жовті, і ось бачу білі є, і білі. Роздільні решітки, торгова компанія, хотів сказати, компанія Пчолкін Дом. Ну, що я вам скажу, там я вже показував червоні решітки, а це будуть жовті, які також хлопці презентують як аналог Нікота. Ну, дивіться, порівнюючи решітки з Нікотом, я вам скажу, що вони відрізняються. Відрізняються вони як по пластику, це видно. Тому аналог, ну, напевно, аналог, бо по розмірам і так далі. Ну, аналог чи не аналог, будемо дивитися в сезоні, будемо тестувати, будемо перевіряти. Одне скажу, що решітка, на, знову ж таки, на вигляд, на відчуття доволі така непогана, знову ж така, також еластична. Ну, а по розмірам я можу сказати, що, якщо я не помиляюся, довжина 495 мм, ширина, якщо я не помиляюся, 410 мм. І розмір, саме головне в цій решітці, це розмір отвору, де проходять бджоли. Тут заявлено 4,4. В Нікоті, по-моєму, якщо я не помиляюсь, заявлено 4,5. Ну, знову ж таки, різні сайти по-різному пишуть. Але сверло на 4,5 в Нікот заходить так, як потрібно. Тобто, доволі непогано. І знову повторюсь, Нікот мені подобається. Якщо ці решітки будуть показувати таку ж саму роботу, як і Нікот, то я думаю, навіщо навіть не так. Тоді потрібно купляти своїх хлопців, підтримувати і користуватися такими решітками. Ну, в цьому сезоні ми спробуємо, протестуємо. Я думаю, що і зроблю вам чесний відгук в сезоні. Чесний, не дивно, в порівнянні з Нікотом. Ну, начебто за усенець таку нічого не видно. Лиття дійсно непогане, Ну і що ще? Товщина, якщо я теж не помиляюсь, 2,5 мм товщина оцієї решіточки. Я так вам ближче покажу її. Ну, в принципі, решітка як решітка, все таке саме, як і в любих решітках. І ось хлопці ще прислали мені ось білу решітку на 10-рамковий вулик. Розмір її зовсім не такий, це вже для внутрішніх розмірів. Тут 375 внутрішні розміри. Да, 375 мм. 470 по довжині. Ну і товщина її трошки, вона товща на 5 мм, чим оця. Тобто не на 5, а ця 2,5 мм, а ця 3 мм. Ну і отвір також 4,4 мм, так як і всі. Тобто по отворах вони одинакові. Але будемо дивитися в роботі. Робота покаже, як то кажуть, сама за себе все скаже. Не знаю, там не написано у хлопців. Ну, начебто зроблено це з первинного також харчового пластику. Це також дуже важливо. Ну і ціна. Ціна – це, напевне, одне із
з того, що дуже впливає на це все. Ціна такої решітки 53 гривні, якщо брати, як в моєму випадку, їх багато, то ціна 50 гривень. Нікот коштує 90, це 50, майже в два рази. Багато хто там писав, ну, нікот є нікот, і навіщо експериментувати. Але, друзі, я не згоден, бо багато хто кажуть, ну, є гарні відгуки, що вона працює не гірше, то навіщо переплачувати. Ну, спробуємо, це я ні в коєму випадку, як то кажуть, не бомблю. Спробуємо і все покажемо. Про ці решітки білі я чув давно, дуже давно, і були непогані відгуки. Чув тільки погане, що буває, що вона типа трошки крихка біла. Ну не знаю, не буду казати, бо треба дивитися. В принципі, оце якось так. По цінах, оця решітка, по-моєму, 40 гривень, 42 гривні чи 43 гривні, щось таке. Тобто, якщо багато брати, 40 гривень. Також дуже, дуже чуттєво по ціні. Ну, спробуємо, бо це мені потрібно буде ложити на фальці, а це ложити на рамки. Мені не подобається трошки, коли на рамки, бо коли ми ложимо на рамку, рамка, верхній брусок перекриває нам отвори і вже прохідна спроможність у бджіл, як то кажуть, падає. Коефіцієнт прохідності вже не такий. Ну, в принципі, оце так. Такі решітки будемо пробувати, будемо тестувати. Тепер у нас є, що потестувати. У нас є червоні Apis фірма, у нас є жовті фірма Пчолкін Дом, ну і білі. Ну, білі мені, скажу, я спробую їх в роботі, але мені вони, я думаю, не підійдуть, особисто мені. Вони підійдуть мені для інших цілей, я навіть знаю навіть для чого. А жовті, так, жовті, можливо, я думаю, що повинні зайти. Все залежить від того, як в роботі. Цей сезон, чому я так вирішив, бо цей сезон у нас буде тестувальний, експериментальний, тому я від цього нічого не втрачаю, бо основна кількість у мене буде працювати все-таки на, з нікотом, а оці решітки будуть для теста. Якщо вони пройдуть, то на слідуючий сезон можна буде спробувати взяти їх більше. Ну, в принципі, оце так. Отака у нас вийшла реклама для вас, друзі. Це відеоогляд, це... Я для себе в першу чергу, ну і в другу чергу буду відвертий, щоб ви знали і не забували, і знали, що в Україні в нас є свої виробники, доволі непогані. Вибір на сьогоднішній день є, і ціни доволі такі приємні. Ну, звісно, нам би, пасічникам, хотілося майже дешево, але це неможливо. Тому якось так. Будемо пробувати. В сезоні зроблю для вас потім, чи в кінці сезону, чи взимку, зроблю для вас відео, чи огляд, чи просто ну, відеовідгук по цим решіткам. По жовтим, по білим, по червоним. Ну, за нікот казати нічого не буду, бо ви всі знаєте, що нікот він і так гарний. В принципі, оце так. Компанія Пчолкін Дом, посилання на їхню компанію буде в першому коментарі. Кому цікаво, зайдіть, подивіться ціни, там є оптові ціни. І будете в курсі, що ну, вже ви матимете змогу для себе знайти того чи іншого виробника тих же решіток. У хлопців, до речі, дуже багато виробів з пластику. Це і решітки, і годівниці, і прилітки, і різні бджоловидалячі. Дуже-дуже багато. У них також навіть є і нікот. Вони не виробляють, а в них на сайті є і нікот, я дивився. Тому виробів з пластика дуже багато. Дуже багато і, як по мені, доволі таки непогано якісно. Скажу відверто, я ще у хлопців, у мене є ще 8, як то кажуть, готуй сани влітку, а воза взимку. Ми вже потихеньку готуємося до осені. Ми хочемо поміняти свою трошки технологію, там ну, є свої нюанси, секрети, так сказати. І в хлопців мені цікава саме їхня годівничка. Тому я думаю, що зовсім скоро я вам покажу відео про годівниці від компанії Пчолкін Дом.
Все, друзі, пішов я працювати. Сьогодні сонечко, потрібно працювати. Дякую вам за лайк, підписуйтесь. Дуже попрошу, друзі, мені це дуже важливо. Напишіть в коментарях свою думку по цих решітках. Хто користувався, напишіть, як вони вам, чи дійсно вони якісні, чи дійсно вони працюють. Бо є різні відгуки, є по решіткам різним. Не саме по цим, а різним, що один каже, ті решітки класні, другий каже, ті решітки погані. Тому в даний час мене цікавлять решітки від пчолкіного дому. Тобто, я думаю, жовті. Мене цікавлять саме відгуки по жовтих решітках. Якщо хтось вже користується, дайте, будь ласка, відгуки, бо для мене це важливо. Бо планується багато їх закупляти. Все, друзі, пішов я. Цілий ящик. Пішов я, друзі, працювати. До нових зустрічей. Пока.